Ми отримали ключі від нашої кімнати, запрошуємо нас у гості подивитися, як ми будемо жити. Олена Мальковець разом із донькою Златою у Коробці проживають вже 2 роки. Приїхали із Краматорська. Чоловік Олени на фронті ще із 2015 року. Тепер сім'я житиме в новому прихистку для переселенців. І ми виїжджали з моєю подругою, він був якраз на війні, він був у Житомирській області, він не мог нас вивезти, тому нам було дуже складно з дитиною виїжджати. Тобто такі хвилюючі моменти, тяжко згадувати. Крім речей, ми нічого не привезли, тільки наші речі з малою, все, тому що ми їхали не своєю машиною, з друзями, нам сказали 2 чемодани і все, більше нічого. Раніше будівля мала такий вигляд. Це була поліклініка, каже заступниця голови громади Світлана Дрозд. Тут є 6 кімнат для різних сімей, різного складу. Всі сім'ї у нас з дітками. Приміром, оця для матері, яка сама проживає з дитиною, тому тут 2-поверхове ліжко. І тут стіл, де дитина може готувати уроки. Кімната простора, є шафа і кілька кімнат саме такої форми. Один із санвузлів – це душові кабіни, їх є 3, та раковини, пральні машини, очікується також сушильна машина. На ремонт будинку виділили понад 12 мільйонів гривень, каже співзасновниця благодійної організації Move Ukraine Патриція Шморгун-Гаврилишин. Профінансував будівельні роботи донор із Швейцарії, тому прихисток назвали на його честь – дім Лундіна. Це є один наш донор Швейцарії, що нас підтримує від початку, від 22 травня, коли ми відкрили, він наш перший донор був, і він до сих пір багато проєктів підтримує. Рік до того ми подивилися на проєкт, це була дуже-дуже стара амбулаторня, вже роками пуста, в дуже поганому стані, і подумали. І тоді починали працювати з мером. За словами медіакоординатора благодійного фонду Петра Гаврилишина, донорами у проєкті Move Ukraine є Швеція, Швейцарія та США. Вже є реалізовані проєкти в Другобичі, в Калуші, в Стрию, в Івано-Франківську. І реалізовується в Полтаві, в Харкові. І на даний момент на Тернопільщині це є перший проєкт завершений, наступний планується. Це допомога з ремонтом і обладнанням відділення для реабілітації поранених на війні, так, на базі Тернопільської обласної клінічної лікарні. У будинку проживатимуть 22 переселенців, каже голова Коропецької громади Микола Тимків. За його словами, за програмою прихисток переселенці житимуть безкоштовно. Також держава компенсуватиме громаді вартість комунальних послуг. Загалом у громаді мешкає до 200 переселенців. Наталія Бончук, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.